говорити про реінтеграцію без вирішення питання повернення цих територій під контроль української влади є неможливим. Ну давайте подумаємо, про що ми ведемо мову. Якщо там знаходяться терористи, які тримають людей як заручників, то які там можуть бути проведені вибори? Вибори, вони це вільне волевиявлення, коли люди обирають своїх представників. А коли виборці хвилюються за власне життя, за життя своїх родин, то вони будуть обирати тих людей, які, від яких вони залежні. Тобто ці терористи, які їх там тримають, вони стануть представниками цієї громади і будуть легітимізовані в рамках української держави. Допоки там залишається хоча б один російський військовий, допоки там є хоча б один озброєний місцевий терорист, допоки українська влада не відновила свій контроль на цих територіях, це офіційна позиція Народного фронту, ніякої мови, ні про які вибори на цих окупованих територіях вести і навіть починати ми не будемо. Більш того, якщо хтось спробує це зробити, ми виступимо категорично проти і не дозволимо відбутися цій ситуації.